Доброго дня, друзі! З вами Ольга і ви на каналі Книгалет. Сьогодні в мене на огляді ось такі чудові три книжечки від видавництва «Кредо». «Ведмідь», «Носоріг» та «Зебра». Це книжечка 4 в одну. Тобто пригоди, навчалочка, факти та розмальовка. Я зараз вам на огляді все покажу. Ну що ж, давайте будемо їх розглядати. Ми зараз почнемо з «Зебри». Пригоди, навчалочка, факти, розмальовка. Ось наша зебра. Так, це розповідь. Мораль. Якщо разом працювати, дружба буде міцнішою. І розмальовочка. Велика така книжечка. Навчалочка, яка зебра найбільша. Простеж за лініями, щоб дізнатися імена зебр. Знайди відмінності між зебрами. Окресли лінії. Розстав малюнки в правильному порядку. Порахуй, познач. Ось про зебру. Тепер ведмідь. Ось такий. На нашого Вінні-Пуха схожий. А ось розмальовка. Мораль: остерігайся незнайомців, вони можуть бути небезпечними. Ось розмальовочка. Навчалочка. Порахуйте. Обведіть однакових ведмедиків. Порахуйте. Тренуємо ручку малюка. Знайдіть, де в саду ховається 5 бджіл. Відсутній пазл треба знайти. З'єднати лініями. І обведіть медведя з 4 кульками. Так, і пізнавальні факти. Так, і наш носоріг. Ой, у калюжі бавляться. Так, мораль. Нові друзі дарують нову радість. Розмальовка. Навчалочка, розфарбуй квадратики в ті самі кольори, що й пелюстки квітів, розташованих поруч. Ну, з'єднаємо лінії, тренуємо ручку малюка, введи найбільшу квітку в саду рівно. Так, підготовуємо до письма. Розфарбуй, напиши букву В в клітиночці, знайди однакових птахів, перестав пазли, щоб вони склались у картинку. Так, які роги належать носорогові, та знову цікаві факти. Ось наші такі великі книжечки, розвивалки. Посилання на ці три книжечки ви можете знайти під моїм відеоглядом. До речі, зараз на комплект діє знижка. Ну що ж, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!